Велика війна неминуча, на вашу думку? Та чому не сьогодні? Вона вже почалася, а чому неминуча? Ми в ній. Я маю на увазі війна з залученням європейських країн і те, що може прирости в Третю світову. От на сьогодні це неминучий сценарій, чи ще можна зійти з цієї дороги? Ми в жовтні 39-го року, це мій персональний упереджений погляд, можна ще зійти. Треба душити Росію по-справжньому, підкреслюю, так як то має бути. Треба наводити лад з світовими тираніями, у першу чергу з Іраном, у першу чергу. Чи це ще можливо зараз? Можливо. Треба досягати балансу розуміння США і Китаю. Треба йти на систему біполярного світу. Біполяр, ніякої багатополярності, про яку говорить Путін, бути не може. Багатополярність – це нескінчена війна. Відносний баланс сил, так як це було у дихотомії США, Радянський Союз. Так, війни кипіли, але не було тої масштабовності, котра є зараз, і ми зараз дійсно, ми вже однією ногою людство над прірвою. Чи зробиться крок назад? Відповідь у двох столицях – у Вашингтоні і в Пекіні. Але треба оці важкі вузлові моменти розв'язувати ще раз. Росію треба дефрагментовувати, ділити на 15, 20, 30 держав, наскільки там вдасться їх поділити, забирати в них ядерну зброю. А оте великоруське ядро, як вони себе називають, навколо Московської області, ну трохи більше там їх може бути, переводити в режим санації, очищення від віліція. Це кілька поколінь. Прочитав дуже цікаву, унікальну роботу, коли американці в тій зоні, де вони були під контролем, мали Німеччину, щось би так, сьогодні навколо Німеччини будемо танцювати. Почали роботу з підлітками в частині денацифікації. Це, до речі, не московське слово, що раз там Путін його дуже сильно не дуже вдало. Не дуже вдало до слова роботи. Так. Це вже все давно винайдено до них, давним-давно. От ми почали цей процес і до двох років зробили таку дуже комплексну соціологічно-психологічну роботу в частині оцінки населення. Ну, вони самі були шоковані, і ми зараз будемо шоковані. Дійшли до висновку, що діти віком від 12 до 16 років, не кажучи про старших, підлітки, в частині зміни мислення нацистськими парадигмами, зміні не підлягають. Підкреслю, не підлягають. І дійшли до простого висновку, лишаємо то все покоління в спокої і починаємо працювати з першим класом, з 7 років. І перше денацифіковане по-справжньому покоління вони отримали в кінці 80-х. В 1961 році помер потужний нацистський діяч Йозеф Дітрих, есесівець. На його похорони пройшли десятки тисяч переконаних нацистів. Підкреслю, переконаних. 1961 рік. Все, вже залізна завіса, вже зрозуміло, який монстр Радянський Союз і тому потрібні. Сущі всталі психологічні уявлення про світ, тобто те, що ми називаємо психологією, світоглядом, свідомістю, саме свідомістю, особливо в соціальному режимі взаємозв'язку між нами і генесапіенсами, це найсильніший клей, який існує у природі. Московити одужують від величия тільки на третьому поколінні, не швидше. Оце треба робити, і тоді дійсно цей маховик може ще не розкрутитися. Чи зроблять? Складне питання, дуже складне питання. Я вже хотів завершувати, але якщо ви згадали про повоєнний Берлін, то от теж цікаву роботу з цього приводу прочитав, і в цій роботі дуже добре розписувалися інтереси країн Радянського Союзу, Великої Британії, Франції і Америки відносно того, яким має бути Берлін, тому що Берлін фактично був паралізований до 48-го року зі зрозумілих причин, ніхто не розумів, що з ним робити. Я не буду там даватися в історію, але американці вирішили, що необхідно відновлювати економічну потужність Німеччини для того, щоб Німеччина стала великою силою у Європі. І саме через відновлення Німеччини вони бачили гарантування того, що, зокрема, не відновиться ідеологія нацизму. Тому що якщо вони думали, що якщо ми розоримо німців, якщо ми заберемо в них всі репарації, не будемо відновлювати їх промисловість, піднімати рівень життя, рано чи пізно вони докоряться до того, що звинуватять усьому Америку і знову почнеться в Європі якась різанина. Тобто в часи початку холодної війни, на зарі холодної війни, Америка вважала, що їм потрібно зробити Німеччину сильною. Чи бачите ви сьогодні таке прагнення відносно України? Чи можемо ми розраховувати, що в нас будуть інвестовані колосальні ресурси, насправді, які американці вклали в Німеччину повоєнну для того, аби стримувати в тому числі імперські амбіції Радянського Союзу, імперські амбіції Сталіна і так далі, що щось подібне може бути зроблено з Україною? Український план Маршала, бо так це називається, план Маршала тоді, здається, це був
Маршал Госвідей Джон чи Джек його звали. Один з авторів за засіювання взагалі Європи, не тільки Німеччини, величезною кількістю грошей, то не маю сумніву, що щось і нас подібне чекає. Не маю сумніву. Це буде, але є нюанс. Треба якось дуже коректно вийти із цієї фази війни. Головоломка, і напевно будемо завершувати. І моя, я думаю, і багатьох інтелектуалів цього світу, як Росія має програти, не розпавшися. Отак, оце головоломка. І тут таке замкнуте коло, тобто змія їсть свій власний хвіст, що не знаю, як на цю хвилину його розв'язувати. Немає позиції валити Росію. Її немає. То як тоді в неї вигравати? Як Росія лишається цілісна, в них лишається ядерна зброя, в них є гігантські сибірські ресурси, то їхнє величіє не підлягає лікуванню, і їхня концепція, що Україна має бути з ними, теж не підлягає лікуванню. Не підлягає. Київ – мать городів русських, серце Росії б'ється в Києві. Крапочка. Вони не приймуть свою ідентичність, походження від татаро-монгольської орди і від угро-фінських племен. Не приймуть. Це неможливо. Їм це можна тільки нав'язати через кілька поколінь. Крапка. Все. Тому от не розв'язуйте. Але я буду завершувати на оптимістичній ноті, як казав великий Наполеон Бонапарт, величний випадок, найбільший володар Всесвіту, чи справжній єдиний володар Всесвіту. Крім причинно-наслідкових зв'язків, є ще збіг таких обставин, які не може побачити найсвітліший розум. Я, як практикуючий християнин, називаю це Божим промислом. Він обов'язково буде. Головне – набиратися терплячості, здорового глузду і боротися. Бо якщо не приведе Господи, капітулюємо, вони влаштують нам наступний геноцид. Це не отак буде. Тому не маємо права зараз на поразку, як би нам важко не було. Петро, дуже дякую за таку кількість часу, яку ви сьогодні зранку присвятили нашому стріму. Петро Черник, військовий експерт, був гостем ранкового стріму на YouTube-каналі «Ми Україна». Бажаю вам гарного, безпечного дня. Дякую. Друзі, я дуже бачу, що нас сьогодні зранку багато. Це надзвичайно приємно і надзвичайно важливо, що ви з нами. Ми працюємо саме для вас. Підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна», тому що для нас це мотивація, для нас це показник того, що ми все робимо правильно і маємо працювати ще краще. До речі, щодо ще один факт вам приведу: щодо повоєнної історії Європи і того, яку політику реалізовували американці у Німеччині після того, як вона була переможена у Другій світовій війні. Річ в тім, що американські дипломати, і це відображено в тих нотах, в тих переписках, листах, які вони писали з Берліна до Сполучених Штатів Америки, вважали, що однією з причин, чому стала можлива Друга світова війна, стало те, що німцям не пояснили після Першої світової війни, що вони програли. І не пояснили всі наслідки того, чим ця поразка для них обернеться, і не пояснили, що Німеччина – це країна, яка почала війну і зазнала розгрому. І тому американці запровадили ту програму денацифікації, про яку розповідав пан Черник. Там ця програма не дала особливих результатів, тому що, як показала соціологія, там чи в 47-му році щось біля третини німців вважали, що Гітлер був, в принципі, непоганою людиною, просто йому не пощастило, і вони змінили вектор на економічний розвиток Німеччини, розраховуючи таким чином інтегрувати американський спосіб життя і спосіб мислення в уми німецьких робітників і німецьких політиків, що їм підсумку вдалося. Це до чого? До того, що цікаво, яким чином будуть пояснювати Російській Федерації, що вона програла цю війну, можливо, заберуть у неї ядерну зброю, не виключено, мені здається, було б надзвичайно логічне і очевидне роз'яснення того, що Росія вже ніколи не буде силою, з якою будуть рахуватися у цьому світі, але це перспектива на, не знаю, скільки років. Сьогодні наше завдання – підтримувати Збройні Сили України, не падати духом, тому що це дуже важливо в цей момент війни, коли взагалі повна невизначеність довкола і не зрозуміло, що бути далі. І в цей момент маємо зберігати єдність, залишатися єдиними і працювати на благо нашої держави. Я нагадую, що іншої держави в нас немає і не буде, і не сумніваюся, що для вас держава – це не порожній звук. Бережіть себе, до зустрічі і гарного дня.